Я оголошую роботу, вільніше засідання офіційно відкрите, ми розпочинаємо. Отже, ми розглядаємо проекти, які надійшли на розгляд комісії і відповідають вимогам для того, щоб ми могли їх розглянути. Отже, Роман Володимирович, я прошу вас починати зачитувати проекти і будемо розбирати їх потім. Перший проєкт переліку – це реконструкція поліклініки під перинатальним центром комунального закладу Черкаська обласна лікарня Черкаської обласної ради. Загальна вартість проєкту на даний момент становить 95 мільйонів. Потреба державного фонду регіонального розвитку близько 12 мільйонів. Ця інформація, що я озвучив, вона дублюється на проєкті, її можна спостерігати. Проєктна кошторисна документація наявна, але вона 13-го року, на даний час вона знаходиться на коригуванні. За інформацією замовника цього об'єкту, в разі надходження коштів, цей проєкт, враховуючи високу ступінь бойової готовності, 92%, цей проєкт можна завершити до кінця року. Як я зазначав, співфінансування на нього є, і значення соціально цього об'єкту, я думаю, що чи є необхідність його озвучувати, скільки це допоможе зберегти життів, і такого роду послуг в нашій області не надається. І тому це, я думаю, що для всієї області дасть суттєвий поштовх. В самій проєктній заявці є конкретні показники, наскільки буде зменшена і материнська смертність, і дитяча смертність. Тобто там цифри досить такі високі. І ми виходимо з того, що, в принципі, за два дні ми ці проєкти надсилали. Була змога попередньо займатися з ним, тому якщо є якісь конкретні питання, можемо їх поговорити, а якщо ні, то можемо тоді вже переходити до оцінки. Я пару слів скажу, що дійсно Просив би, щоб мікрофон ви казали, скільки йде дистанціація, щоб всі могли чути. Значить, я хочу пару слів сказати, що його потрібно дійсно цей об'єкт терміново закінчити. Ну, по-перше, дійсно важливий соціальний об'єкт. По-друге, це вже історія тягнеться дуже давно, що під часи другого. Тому ми повинні поставити і терміново реалізовувати ці кошти, щоб ми могли всі користуватися цим послугам медичної потужності. Дякую, Наталя Володимирівна. Ну, я ще підкреслю, що там вже завезено було з фінансуванням минулих років, там завезено обладнання, яке, як то кажуть, морально застаріває, ну і технічно теж може виникнути проблеми, якщо воно довго не буде експлуатуватися. Вкладені величезні державні кошти вже. І, скажімо так, було б дуже неправильно не вести в експлуатацію і зробити так, щоб кошти це просто попали, так, як і були вкладені раніше. Є ще думки? Ми зараз хвилину, умовно кажучи, ми повинні поставити для себе бали. Якщо є якісь запитання, ми відкриваємо проєкт і проходимося по тим показникам, якщо там є, якщо хтось або не бачив, бо йому треба щось уточнити. А якщо ні, тоді ми хвилину даємо, де всі представляють цю інформацію. Хто вже багато, я знаю, попередньо працювали, вже оцінку зробили, це є така можливість, це нормально. Якщо завершимо всі оцінки представляють, тоді ми переходимо до наступного другого проєкту. Карти для індивідуальної оцінки всім роздали. Будуть присутні коментарі щодо пункту «Обґрунтованість вартості проєкту»? Якщо виділяють кошти, до цього року цей об'єкт може бути зданий. Але є одна проблема. Я теж треба
загальний кошторис проекту перевищить 100 мільйонів. В такому разі треба буде рішення Кабінету міністрів України для фінансування проєкту. І тому ризик не вкластися в чисто рівні року є, тому що ми не можемо передбачити, як він, яке рішення прийме Кабінет міністрів. Ну, який термін буде? Це реконструкція Черкаської обласної філармонії по вулиці Хрещатику 196. Всім бачите, який об'єкт? Ні, повністю об'єкт. Там короткі характеристики, які роботи там планується провести. Зараз ми зачитаємо. Загальна вартість 18 мільйонів, потреба з Державного фонду регіонального розвитку 9 мільйонів, співфінансування в розмірі 1 мільйон буде передбачено. Проєктна кошторисна документація наявна, свіжа, буквально декілька днів назад виготовлена. Тобто ціни є актуальними. Я думаю, що в разі виділення коштів вже не потрібно буде коригування і додаткових якихось коштів ми вкладемося. Ступінь мільйонів готовності 51%. Характер робіт, які там потрібно провести, він говорить про те, що якщо кошти будуть виділені, то це можна буде встигнути в цьому році. І до кінця року даний об'єкт здати. Характер робіт. Ви ж уже там, що там, протипожежна там? Вентиляція приточна, таке інше. Пожежна, пробітка пробітка сцени всіх конструкцій, які є, укріплення повністю всіх люстр, бо там в одній люстрі тільки 1200 лампочок. Вентиляція, кондиціонування, влаштування електрошокової. Сантехнічні роботи. Ну, там є і додаткові роботи, але все воно закріплюється, замикається саме на пожежну безпеку. Пожежну безпеку і безпеку там, де механічні, де розсувається сцена, де укріплюється, про люстри вже говорили, освітлення. Тобто, щоб в даний час ця споруда була безпечною для того, щоб можна проводити було заходи як, скажімо так, черкаського, так і обласного масштабу. Тобто, я думаю, що всі присутні мають змогу спостерігати, що в самому центрі міста є у нас філармонія, але вона недобудована і певні роботи там не проведені. Тому, я думаю, що на першому місці в цьому об'єкті є безпека людей, тих, які будуть, заклад є загальнообласного значення. Ну, якщо коротко, то все. Ну, у мене питання наступне. Наскільки все ж таки актуальне під час війни, от якщо воно стосується дійсно пожежної небезпеки, це одне питання. Якщо все ж таки, наприклад, ще якісь роботи, які можна, наприклад, ну, відтермінувати, я хотіла б, щоб спеціалісти, які оцінку робили, сказали, як воно є насправді. Я можу сказати, значить, оці роботи, які зараз робляться, це не повний перелік, який планували зарані. Це визначили ті, скажімо так, без яких, наприклад, та ж сама пожежна безпека не діє, вентиляція, водопідведення відповідне. Тобто оця група робіт, вона поєднана одна з іншою. І одне без іншого не працює. Тому мінімізували максимально, щоб воно було і безпечно, як протипожежно, і безпечно, те, про що я говорив раніше. Тому це мінімальний обсяг робіт для того, щоб пустити в експлуатацію даний об'єкт. Дякую. Я просто питання йде про життя людей. Тому, так, да, під час війни, але тим не менше, альтернативою є просто закрити філармонію, не проводити там жодних заходів. Тому що регулярно проводяться, ну, насуваються, як це називається, приписи. Тому що припинити поглавлю будівлю філармонії без офіційних значень. Що не можна якийсь задерт усталює люди, чи треба знову шкільні Oh.
розповідатися. Проєкту 2 мільйона 600, потреба з державного фонду 1 мільйон 700.
фінансування в розмірі 10% забезпечується. Проєктна кошторисна документація є в наявності 2014 року. Ступінь будівельної готовності 18%. Очікуваним результатом проєкту є модернізація будівлі з використанням, будуть змінення, наскільки розумію, з проєкту вікна, утеплені фасади, тобто енергозбереження більше матиме місце. Ну, тут я дозволю собі згадати, що ще депутат Михайської міської ради, і хочу для інформації, що не в комісії. В цьому році Черкаська міська рада виділила рекордні, як на мене, кошти на утеплення, взагалі на термомодернізацію закладів освіти, дитячих садочків, шкіл тощо. Я не готовий зараз чітко сказати по 9-й гімназії, але мені здається, що вона також набігне на увагу Черкаським міським бюджетом. І на моє глибоке переконання, наша задача обласних структур – це те, щоб вирівнювати, перерозподіляти кошти обласного бюджету або кошти Державного фонду регіонального розвитку між тими громадами, які є фінансово на сьогодні спроможними і які не можуть собі дозволити такі речі, такі проєкти. На моє переконання, місто Черкаси спроможні самостійно фінансувати подібні проєкти. Хоча з цих міркувань я особисто не буду тиснути на чисельну комісію, я оцінюю необхідність фінансування такого проєкту дуже низько. Прошу дозволяти. Вже на футбольне поле або грати, наприклад, те, що зараз потрібно
Ну, відповідно, так, насправді багато, тому давайте, можливо, когось зсумуєте, залиште якісь цифри, потім повернетесь порівняння вже співставлені з іншим. Будь ласка, прошу визначатися. Thank you.
наступний проєкт – це модернізація електроустаткування дитячих навчальних закладах міста Черкаси. Вартість проєкту 1 620 000, потреба Державного фонду регіонального розвитку 1 458 000, співфінансування в розмірі 10% забезпечується. Проєктна кошторисна документація наявна, але в цінах розрахунків ціна 2013 року. Ступінь виконання цього проєкту 0%. Зазначається, що даний проєкт призведе до зниження витрат електроенергії орієнтовно на 40%. Я бачу 14.6. Написано модернізація електроустаткування в дитячих навчальних закладах, а саме заміна опорних плит на енергозберігаючі. Тобто, я так розумію, електроплити будуть замінюватися на більш сучасні і енергозберігаючі. І це дозволить на 40% по місту зекономити в цих закладах електроенергії. Півтори? Ні. Вартість 1 620 000. Ну це в цінах 13-го року. Тобто, вважайте на 2,5. Враховуючи, що, напевно, тарі пропонували давати дуже високо після цих робот. Це так проблема. Ну, я ще один нюанс, що я знаю, що постійно батьки на це скидаються, в дитячих самочинах. Регулярно. На електропродукту, на голубині. Ну, визначайтеся. Наступний об'єкт – це очисні споруди міста Золотоноша, реконструкція. Загальна вартість по діючому проєкту становить близько 40 мільйонів. Потреба Державного фонду регіонального розвитку по діючій проєктно-кошторисній документації 1 600 000. Співфінансування є, вже з обласного бюджету виділено 8,6 мільйонів гривень. Також місто Золотоноша буде долучатися до цього проєкту. Ступінь мільйонної готовності 70%. І результати реалізації цього проєкту, я думаю, що всі знайомі, тобто будуть мати суттєвий соціальний економічний ефект і як в межах міста Золотоноша, так і внаслідок зменшення забруднення і навколишнього середовища, і от в межах всієї області. Ну, я прошу члени комісії висловлюватися. Чинне споруду, ми знаємо, запах неадесійний. Будь ласка, Наталя Володимировна, мікрофон включайте, тому що до трансляції вас не чути. Значить, я хотіла би звернути увагу на важливість все ж таки закінчити, тому що, ну, по-перше, дуже багато звернень іде від і мешканців, і залежників, і Золотоноші, і тих, хто поряд з Дніпром живе. Я сама була декілька разів на цьому об'єкті, дійсно потрібно якомога швидше закінчити, щоб люди пили нормальну чисту воду. Ми збирали. І не забруднювали. І не забруднювали, так. Я сказала про це, що це вже роками тягнеться, що люди дуже, я кажу, жаліються на цю ситуацію, яка існує в Золотоноші. Поселище Дніпро по нашій області – це, ну, значна частина її території. Я думаю, що так оцінити, то за географічним критерієм, мабуть, більша половина території області є басейном річки Дніпро і притоків Дніпра. Також так само хочу значити, що обласний центр бере водозаборне з водосховища. Так чи інакше, обмін водами там водосховище є, хоча водозабор у нас трошки так наче вище по течії, да, але реально на екологічну ситуацію це діє. У нас там заказник орнітологічний, якщо я не помиляюсь, поблизу знаходиться. І сама річка Золотоноша, в яку потрапляють ці стоки, вона тече через рекреаційну зону там дачних кооперативів Черкащан. Тобто це не проблема лише міста Золотоноша чи Золотоніського району. Я вважаю, що це все ж таки загальна обласна проблема. Прошу визначатися. Наступний проєкт – це реконструкція
ділянки самопливного каналізаційного колектора на очисні споруди міста Канева в межах під музею Тараса Григоровича Шевченка до насосної станції номер 7. Вартість проєкту 3600, потреба з державного фонду регіонального розвитку 1 900 000, співфінансування в розмірі 20% місто Канів дає, навіть більше, ніж потреба. І проєктна кошторисна документація 2015 року свіжа, тобто є зацікавленість міста Черкаси, міста Канів, вбачається, в тому, щоб уникнути екологічної катастрофи, яка там може бути. І цей характер робіт, він дозволяє, як в разі виділених коштів цього року, цей об'єкт завершити. Я хотіла б... У мене є думка, і не тільки думка. Я декілька разів пробувала, це дійсно може привести до катастрофи і взагалі до такої проблемної ситуації. Вона постійно виникає. Тобто це не один раз оце зараз є. Тобто постійно виникає, приходить розвивати там такі складні всі умови. Тому це не тільки стосується от, там поета Андрія Шевченка, а саме людей, які живуть. Тому важливість, актуальність цього об'єкта, будь ласка, зверніть присутнє на цей об'єкт. Я можу сказати, що якщо, дай Бог, всі очисні споруди, цей колектор знаходиться практично над річкою. Якщо, не дай Бог, вони там, то ми, як жителі міста Черкаси, страждаємо також. Всі ті, хто нижче, всі будуть. І в минулому році, в принципі, місто Канів долучився до цього і дуже багато буде коштів вже вкладено. І хочу сказати до відома присутніх, що Канівський водоканал один із самих таких, скажімо, самих ефективних серед водоканалів навіть в області. Будь ласка, приберіть телефон і відключіть мікрофон, якось із людей, тому що... Де ж таки процес? Ну, від цього хочу сказати, що нам взагалі весь комплекс каналізаційної системи міста Канів для нас це дуже проблема. У нас ще є там, можливо, буде навіть тут, да? Там ще є фільтраційні поля, які можуть там і підмиває, під ними берег, да? В Канів. Це так само проблема. Але не викладна так, я... Але там ми, як то кажуть, суми там набагато серйозніше, тому що там роботи можуть тільки спеціалізовані організації проводити по підводному там укріпленню, контунуванню і так далі. Ну що ж, визначаємось. Я тут хочу
відбувати якось не дуже міцно весело зважені. То не присутні, то не працювали, і тому це теж така ж екологічна проблема, і хотілося б все ж таки відремонтувати місто. Безумовно, але наступний проєкт тут у нас теж стосується міста Сміла, як він більш актуальний на сьогодні, та, тому що там воду заборону, там Сміла на артезіанській воді. Ну, давайте визначатися, все одразу не можемо, та, тут лише виключно давайте розставляти пріоритет. Давайте визначатися, безумовно, все важливо. Наступний об'єкт,
капітальний ремонт будівлі Смілянської центральної районної лікарні імені Сафіковлінської по вулиці Сімашко 2. Тут зразу хочу зазначити, що цей капітальний ремонт, цей проєкт подали, ми його прийняли, приймали всі, але капітальний ремонт не може бути фінансуватися за рахунок державних коштів Державного фонду регіонального розвитку. Тому навіть якщо проєкт гарний, проєктна кошторисна документація свіжа, проходить експертиза, але навіть якщо ми його відберемо, то він суперечить чинному законодавству, тим постановам, і фінансуватися не буде його. Тому я думаю, що потрібно шукати інші джерела. Проєкт гарний і потрібний, але потрібно шукати інші джерела для фінансування цього проєкту. Дякую. Тому одразу пропоную перейти до наступного проєкту. Це реконструкція нежитлової будівлі під Центр медичної, соціальної і професійної реабілітації дітей-інвалідів в Боровинах. Місто Сміла, вулиця Пілатова, 8А. Вартість проєкту 6 300 000 гривень. Потреба Державного фонду регіонального розвитку 1 800 000, співфінансування забезпечується, але тут є такі нюанси, як проєктна кошторисна документація 2012 року. Автор зазначає термін реалізації проєкту протягом 15-17 років, тобто 3 років. І ступінь будівельної готовності об'єкта реалізації 0%. Тобто, моя особиста думка, що ми маємо дуже гарний соціально важливий проєкт, який надасть дітям інвалідам комплексну соціальну, психологічну, педагогічну і іншу від реабілітації, але на даний час він просто не готовий. У нього проєктну кошторисну документацію не оновлювали, не коригували. Ніяких коштів до цього місто Сміла, ну, із проєкту видно, що не вкладувало туди. Тобто, якщо кожен визначиться сам, але є великі ризики, що не видно самої зацікавленості місця Сміла в цьому проєкті. Ну, у мене зовсім інша думка. Я була декілька разів на цьому об'єкті. Я можу сказати, і своїх 20 тисяч депутатських виділила. Нещодавно долучили ми до роботи європейські кошти і безкоштовні дітям коляски видали, ну, подарували. І там необхідно абсолютно все змінювати, і вікна, і полиці, і тому це не перешкода, що проєкт старий. Будь ласка, все рівно кошти потрібно виділити для того, щоб дітям робили. Вони і так, я кажу, відкрили дітям, вони і так вже, ну, в якійсь мірі, я кажу, нещасливі. Тому потрібно виділити кошти для обов'язково, для цих дітей, для приміщення, щоб було воно відремонтовано. Будь ласка, зверніть увагу. Дуже я наприклад, я зрозуміла, що це не те діюче приміщення для Закучівського регіону, воно якесь інше нежитлове приміщення, то що зробити, реконструювати під цей Боровинок. Я просто довідома до вашого відома про те, що на сьогодні в місті Сміла з державного бюджету передали на фінансування відомчі заклади залізниці медичні. І їх, якщо їм передають комунальну власність, міста Сміла. Це дуже гарні заклади, приміщення, відремонтовані з капітальною реконструкцією самої залізниці. Що прийде утилізація мережі цих заходів, то міст Сміла вже має дуже гарне приміщення, для того, щоб порядку собі інші роботи. Я не дуже скажу рахувати, але місце. Дуже зробити попередню, що за сьогодні всіх
15 проєкту одразу за застереження. Давайте намагатися між населеними пунктами районної області розподіляти справедливо. Якщо ми вже базово тому, що фінансуємо чисні споруди, давайте дуже обережно підходити щодо інших об'єктів поза саме базовою ночі. Наступний об'єкт – реконструкція зовнішніх мереж водопостачання міста Золотоноша, друга черга будівництва нового резервуару чистої води. Вартість проєкту – 5,5 мільйонів, потреба з державного фонду регіонального розвитку – 3,700, співфінансування наявне, проєктно-кошторисна документація 2015 року, свіжа експертиза є, ступінь будівельної готовності – 25%, і насправді проєкт дуже хороший. Інноваційні, я так розумію, що вони хочуть побудувати резервуар води, які вночі будуть закачуватися водою по нічним тарифам більш дешево, а світло пору дня будуть роздаватися, тобто економіть будуть електроенергію і так далі. Але ж теж Юрій Михайлович зазначив, що треба так дещо пропорційно не все зразу. Але ми можемо визначатися, але до цього закликав, визначаємося. Thank you.
Ну, щоправда, от є будівництво котелі. Ну, коли тут питають, то написано про університет, місто у нас, що держава допомагає? Так університет – це державний бюджет. А, давайте, давайте розглянемо, мені виїздять. Отдельно комунальне. Андрій, я озвучу, а ви прокоментируйте, щоб я знайомив всіх з самим проєктом. Будівництво котельні по вулиці Садова, 26, під університет в місті Умань. Вартість проєкту 6 мільйонів, потреба державного фонду регіонального розвитку 5-4. Скільки фінансування забезпечується, котельня призначалася комунально. Проєкт кошторисна документація 2014 року, експертиза теж наявна. Андрій Васильович, якщо можна. Компетентний коментарі суть цього проєкту в тому, що розташування самого підінституту, житлових будинків, в яких проживають вчителі, значить також там гуртожиток, де проживають студенти, він знаходиться на дуже далекої відстані від самої котельні, і тому там майже декілька кілометрів дуже поганої тепломережі і при постачанні теплоносія дуже великі затрати. Витрати там, втрати теплоносіїв. Тому в місті Умані було прийнято рішення збудувати якраз цю котельню, яка закріпцює між собою оці всі приміщення цього кварталу. В такому разі комунальною котельною підінститут буде купляти геоекологію, так? Так, да, комунального підприємства «Умань теплокомуненерго». Ну, тобто ми зараз даємо будку, а вони потім ще проще будуть заробити, так? Ну, думаємо, давайте подумаємо з цим. Ступі нульова.
насосної станції в місті Жашків. Вартість проєкту 1 200 000, потреба 1 000 000 державного фонду регіонального розвитку. Співфінансування є, проєкт пішовця документації свіжа 2015 року. Протягом року можна реалізувати цей проєкт. Ступінь будівельної готовності 0%. І основна мета проєкту, як зазначає автор, проведення капітальних видатків на будівельні роботи та придбання обладнання для забезпечення безперебійної та надійної роботи мережі водовідведення міста без розширення існуючого об'єкту. Основні заходи проєкту – ремонт та реалізація приймання резервуару та відвідних каналів, встановлення зруйнованих ділянок сигнальних ремонтів, штукатурка зовнішніх стін, зруйнованих ділянок, ремонт шкодовів, відновлення ремонту крівлі, технологічні роботи, відновлювання сигнальних ремонтів. Якщо звернути зауважити, що ці сьогодні повинні зрісовувати, але війну самі лісу, якщо вибирати між двома
конструкція каналізаційно-насосної станції, то в місті Шашкові навіть немає резервної каналізаційно-насосної станції, там вже декілька років існується проблема. Якщо ви порадимося з двома заходами, то мій погляд найбільш важливіший буде, то це буде реконструкція каналізаційної насосної станції. Безумовно, Олена Миколаївна, але є думка управління, що ви здатні за рахунок коштів підприємств це провести. Цікаво подивитися, звичайно, що складається їх тарифи, чи є вони там інвестиційна складова і так далі, але, ну, водовідведення зараз виросло в ціні по всій області в рази, а часом нічого не вкладають в себе. Наступний проект, давайте заскорюватися під час. Наступний проект – реконструкція даху та покрівлі загальноосвітньої школи з 130 ступенів в селі Пугачівка Жажківського району. Вартість проекту лише 600 тисяч гривень, потреба ДПР 540 тисяч гривень, фінансування є. Проектом пройшлася документація 2014 року. За рік ці роботи можна провести і ступінь мільйонної готовності 0%. Тобто, в назві все сказано, характер тих робіт, які вони все виконували. Ну, безумовно, роботи з заміни покрівлі, це ми теж можемо розцінювати як енергозбереження і те, щоб не поруйнувалися будівлі, але у мене є питання. От у нас немає представника департаменту освіти. Мені цікаво, це школа. Вона у нас як? Понаповнена? Чи не буде у нас скорочена? А там проекти, ці проекти є? Наскільки мені сам сказав, наповнені є школа? Оскільки вона потенційно дозбережена, у нас об'єднані територіальні. Так. Так званий критерій фінансової інституційної здатності розповідаючого проєкту, там такі критерії у нас є. Включайте мікрофон. Тобто, чи буде ця школа функціонувати, чи буде вона там, наприклад, об'єднані територіальні громаді, чи, можливо, її через ми зремонтуємо, а через місяць. Ну, проєкту цього немає. Я розумію, от саме виходячи з такого підходу, я би почекав, то нехай об'єднається громада, подивимося, як там все розкажеться, і можливо на наступний рік повернемося до розгляду таких проєктів. Ну, я б підходив до так, тому що ми реально зараз не можемо об'єктивно тут і зараз зрозуміти потребу саме в тому, щоб саме в цю школу інвестували. Наступний проєкт 23 – водозабірні мережі в місцях утворення депресивних ліїв. Реконструкція водогону в селі Крупське Золотинського району 2 червня. Вартість проєкту також незначна – 460 тисяч гривень. Потреба з фонду 350. Проєкт кошторисно наявна 2013 року. Ступінь мільйонної готовності 0%. Ну, це просто реконструкція водопровідної мережі. Хто мені може пояснити, як депресивні ліїв? Я перший раз вообще сталкивался. Я просто, ну, можете? Ну, це в біологічному розумінні, коли є свердловина і є відповідно при будівництві свердловини така, як це називається? Вибрило, так? Так. Це десь приблизно так. Тобто вони хочуть поновити свердловини, правильно розумію? Ну так, є дефіцитно. Будь ласка, там роботи, так? Включіть. Що там? Проєкти не зазначено. Тобто, і тут заважує для всіх проєктів, якість їх підготовки, вона є дуже низькою. Часу було, в принципі, достатньо для цього всього, але якщо нас хтось дивиться, від цього в значній мірі залежить вірогідність відбору вашого проєкту до фонду, якості його заповнення, зазначення конкретних результатів і переваг цього проєкту над іншими. Тому що з того, як ми збирали ці проєкти, виглядало, що це більше потрібно нам, чим тим подавачам, які це подавали. Я прошу врахувати теж якість оформлення проєктів при визначенні балів. Thank you.
культури, координаційний центр соціально-культурного розвитку місцевої громади. Тут по цьому проєкту є одна особливість. Це переможець у 2013 році всеукраїнського конкурсу проєктів програм розвитку місцевого самоврядування. І по умовам Державного фонду регіонального розвитку ми повинні там кредиторську заборгованість погасити першочергово, яка утворилася в попередній період, і кошти виділити переможцям цього всеукраїнського конкурсу. Тут кошти всього на всього 100 тисяч гривень Державного фонду регіонального розвитку, тому я думаю, що його нема чого тут обговорювати, ми його по умовам Державного фонду регіонального розвитку ми просто включаємо і будемо фінансувати. Так же, як і кредиторську заборгованість, яка в нас є в розмірі 555 тисяч гривень. Будь ласка, справа тому, що цей будинок Дерев'янський, будинок культури, всі минулого року здавали 100 тисяч до вас. Ну, автор проєкту про це не зазначав, він зазначив, що в нього є потреба 100 тисяч гривень. Раніше, коли йшли такі проєкти, і ми були переможцями на всеукраїнському конкурсі, то ці кошти виділялися окремо на основному кабінету, на рахунок коштів, на комісії. І там була, скажімо так, були підписані відповідні умови, що 100 тисяч відділяє адміністрація обласна, 100 тисяч, і 100 тисяч мала надійти, але стосовно до окремого основного кабінету, ну, там в умовах на 15-й рік, виключно на 15-й рік порядку фінансування коштів державного фонду, є така позиція. Відкрити, будь ласка, постанову, щоб ми зараз ці питання, як ви кажете, закрили. Це ці програми, проекти повинні відповідати після таких умов. І п'ятий пункт цієї постанови – це переможцями всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування у 2013-2014 роках. Тільки в цьому році, тобто вони закривають ті проекти, які виграли попередні періоди, так розумію, разово закривають, там, виходячи з того, що суми незначні, їх разово закривають в цьому році. І на 16-й рік цієї умови вже немає. Це тільки на цей рік. Ну, сільські раді до 3 села. 1000 населення. Хоча при процесі об'єднання громад район подавав моделі окрему Дерев'янську громаду, яка включала в себе щось там близько 3,5 тисяч населення, тобто більш ніж одна села разом. Якщо розглядати цей будинок культури як центр такий соціокультурний, спортивний, цієї об'єднаної громади, яка у нас зараз буде знову коригувати цю модель, може утворитися. В такому разі я пішов на зустріч, враховуючи вартість проєкту. Це нові постанови? Ну так, нові постанови так само. Тобто тут ми мусимо, тобто думка комісії грає. Ну тут це як кредиторська заборгованість. Кредиторська заборгованість, яку потрібно просто включити туди. І якщо він виконує ці критерії, то ми можемо його включати. Так, Дмитро Олексійович. У нас є пропозиція від декількох членів комісії, що ми можемо взагалі оцей проєкт винести поза конкурсом. Якщо це вимога постанови, то вона автоматично, і ми можемо не обговорювати ці питання, закрити ці 100 тисяч на цьому закріті. Ну, якщо є такі сигнали, там яка зазначила, що стосовно того, що з обласного бюджету вже виділялося, то є привід перевірити за це питання, ми його перевіримо, якщо ця інформація підтвердиться, то відповідає. Наступний проєкт – це робочий проєкт холодного водопроводу по вулиці Шевченка, Молодіжна, Садова, Пожедравнево, село Козирі Кам'янського району. Вартість проєкту – 1 700 000, потреба Державного фонду регіонального розвитку – 1 600 000, співфінансування є. Проєкт коштовна документація дуже свіжа, відкоригована. І цей проєкт, варто зазначити, він вже попередні роки він проходив конкурс Державного фонду регіонального розвитку, він був відібраний, але в зв'язку з відсутністю фінансування, включено навіть постанову, він не був профінансований. І там проблема насправді дуже складна, там просто люди не мають, екологічна катастрофа, там є стінники від спиртзаводу, люди просто не мають пити можливість. І там це доходить від значного погіршення здоров'я людей до ще більших результатів.
Люди там в цьому проєкті постійно оновлюється з року в рік, навіть якщо йдуть, оновлюється проєктна кошторисна документація, і там люди вже кошти свої, там певні із обласного бюджету виділялися кошти, люди свої, певні кошти туди вкладають. Я хочу додати прохання району, Кам'янської теж ради, про те, що потрібно виділити кошти на це будівництво. Будь ласка, врахуйте. Я щодо прохання районних рад, завжди такі прохання треба підтримувати співфінансування. Тоді вони будуть... Вони готові виділити? Більш тоді. Ну, давайте тоді... Давайте все. Це буде інша розмова. Але, тим не менше, тут люди дійсно. Дивіться, завод працював. Багато років платив податки на обласний бюджет, державний бюджет. А і створив мешканцям селища проблем. Тому тут є відповідальність перед громадою селища. Наступний проєкт будівництва блочно-модульної комбінованої котельні потужності 3,3 МВт, місто Кам'янка, вулиця Декабристів. Вартість проєкту 4,2 мільйона гривень, потреба 1,4 мільйона. Співфінансування передбачається, проєкт кошторисна документація свіжа, 2015 року, експертиза пройдена, ступінь будівельної готовності 64%. Тобто, враховуючи ті об'єкти, які нам подані, дуже високий ступінь будівельної готовності. Результати зазначаються, це забезпечення 547 житлових квартир, багатоповерхових будинків, 57 бюджетних соціальних та інших установ теплопостачання. Значна економія природного газу до 70 тисяч метрів кубічних. Тобто центр Кам'янки, так? І вони дуже багато якраз бюджетних соціальних установ. І що цікаво, тут дуже хороша технологія застосована. Воно на твердому паливі, але в моменти, коли там є великі морози, вони переходять на газ. Тобто зберігається можливість переходу на газ. Пікові там моменти на обладнання. Реально знайомили, да, тут місцева влада дуже просить підтримувати, але тут питання в тому, що об'єкт фактично пусковий. Тобто для того, щоб провести пускове налагоджувальні роботи, да, і запустити реальне контейнер. Да, об'єкт не може чекати, давайте обов'язково виділимо кошти. Його потрібно запустити, бо люди... До опалювального сезону. До обов'язково, тільки до опалювального сезону. Наступний проєкт – реконструкція Вікторського навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа 1-3 ступені Канівської районної ради село Ліпляво. Вартість проєкту 4,8 мільйонів гривень, потреба державного фонду регіонального розвитку 4,300, співфінансування передбачається, проєкт кошторисна документація наявна, 2015 року свіжа експертиза пройдена. Ступінь будівельної готовності 0%. Ну, основні індикатори, результати цього проєкту – це, по суті, покращення надання тих функцій, які надаються закладом, більш якісніше. Стільки дітей? Давайте подивимося, є документація? 220. Потужність чого? Школи? Так. Да. Зазначено, наскільки взагалі розраховується учнів? Не зазначено. Ну і ж це про громаду подумати? Ну, взагалі, то по плану об'єднання громад буде Ліплярська громада. Так, і там буде учитися. Але це один комплекс. Так, ну там і садочок, і ще школа. Так, буде дійсно утворена Ліплярська громада, це Лівобережжя Канівщини, Канівського району. І я думаю, що ця школа стане, звичайно, центром. Учнів 220? Працівний тим 50 чоловік, на одного працівника 4 учні. Безумовно, так. Да. Вартість навчання однієї дитини там чимала. Так. Якщо закрити інші школи в цій об'єднаній громаді і зробити саме цю школу центром, тоді є резон, безумовно. Але скільки мільйонів? 4 мільйони, много. А, будь ласка, що? Пам'ятаєте, коли було питання по здоровленню дітей? Питання, чому в Кам'янському районі не відкрили один із оздоровчих закладів в селі Ліпляво?
Тому що там треба 200 з чимось тисяч для того, щоб дещо привести в порядок приміщення. Але Золотоніс, голова, це до селектрів, голова Канівської державної адміністрації вже розраховувана на те, що кожна виділена. Що ці 4 мільйони прийдуть і вони будуть, і тому вони не відділяли з місцевого бюджету ці 200 тисяч для того, щоб привести належність. Є звернення народного депутата Голуба, хоча ми приймаємо за критеріями, так? Це на нас може там... Ні, я просто кажу, що... Нинішній мова, що ви бачите, що логіки. А в мене там питання, значить, як звучить реконструкція, так? Реконструкція, так. Mm-hmm. Тоді тому що голова району він фактично не розібрався так, в цьому питанні. Він надіявся, що якщо вже подав проєкт, то це вже 100% кошти йому дали. І тому він. Все зрозуміло. А яка ж така реконструкція? Які ви думаєте? Заміна фасади, заміна вікон, утеплення фасаду, заміна покрівлі. Розширення досвіду, втілення нерозвіряючих технологій, заміна територіальних громад. Проєкт називається реконструкція. Все зрозуміло. Прошу визначатися. Тут треба двояко, якщо дивитися в контексті майбутнього,
І якщо там буде дійсно створений, залишиться ця школа, знамена. Я, чесно кажучи, да, все-таки для своєї освітянської минулої бригади, да, ну, минулі заслуги безумовно, а зараз рівень школи відповідає до неї справи. Ні, що стало? Яка служба школи, завантаження школи? Тут дуже погано, що у нас комісії є освітні об'єкти і немає представника департаменту. Можливо, щось опускає. Тому що там дуже стало долучається до коментування. Ну, я скажу, я зараз, щоб не зрозуміло, що я обію запитання, що що, просто там створені такі умови для дітей, там басейн, дуже потужний створений басейн, там вже ця школа дійсно частково, ну майже на 80% відповідає тим освітнім закладам, які мають бути в принципі, тому що там в свій час дуже багато проблем. 4 мільйони можна прийняти. 4 мільйони? Ну, для чистих встречи фінансування, чого? А, ну, це об'єкт однозначно, не до одного. Можливо, в контексті на дуже перспективного плану, коли там буде щось зробити. Це такі, просто хочу, щоб ви згадували, це дуже такі, як будуть на школу. Ні, це відомо, це на весь Радянський Союз, ПДО, новатор Захаренко, там заслужений вчитель там СРСР, я не знаю, там які ще були там титули, їх дуже багато. Наступний, будь ласка, давайте ідентифікуємося. Наступний проєкт – це будівництво блоку мікрофільтрів до очистки питної води з технічної переоснащення насосно-фільтрувальної станції «Сівач» в місті Курско-Шевченківське. Вартість проєкту – 10 мільйонів гривень. Потреба державного фонду регіонального розвитку – 6400. Проєктне кошторисне співфінансування є. Проєктна кошторисна документація 2011 року. План реалізації 2 роки і ступінь реалізації 0%. Тобто, очевидно, об'єкт є важливим і необхідним, і буде нести результат, але він дуже дороговартісний і не дуже видно зацікавленості району в тому, що проєкт кошторисної документації не оновлюється, а це незановлений проєкт кошторисної документації не варто розраховувати на хочу доповнити, що цей об'єкт не буде введений, якщо навіть не виділені на нього кошти, в цьому році цей об'єкт не буде введений в експлуатацію. Вони зазначають, що протягом 2 років. Це з перспективою, але ж там не оновлюється проєктно-кошторисна документація, як зазначив Роман Володимирович, дійсно не дуже зацікавленість місцевої влади. От, тому треба визначатися по факту. Ні, хоча взагалі-то за тою логікою, що ми підходимо до золотоміських, так само до Курсу-Шевченківського, де теж Росі, де теж Бузерівський. Да. Ну, взагалі воно потрібно, дійсно, але ж, ну, якщо 12-го року 10 мільйонів, то на 3 умножити – це 10 мільйонів. Потрібно, щоб цей об'єкт закінчити і вести в експлуатацію. Нульова готовність. Нульова готовність, так. Ну, да, визначаємо, що треба взагалі переводити проєкт. Можливо, так. Ну, я сама цікава, але ж реально. Визначаємо цей доступ. Ви змогли сказати, що вони застосують максимально. Наступний проєкт 31 – реконструкція покрівлі Маньківського навчально-виховального комплексу школи, гімназії за адресою там, міста Маньківка. СНТ Маньківка, так. Вартість проєкту 2,5 мільйони, потреба державного фонду регіонального розвитку 2,300, майже співфінансування забезпечується, проєктна кошторисна документація свіжа 2015 року, експертиза наявності, календарний план реалізації 1 рік, ступінь бальйонів готовності 0%. Суть проєкту, вона зрозуміла з назви. Можна я? Будь ласка. Я хочу, щоб якщо зараз нас дивляться засідання, це подавачі проєкту, рахуйте, коли такі питання йдуть, було б досить доцільно прикріпити її фото зйомку, стану цього даху, стану приміщення. Взагалі, ну тобто підготовка до проєктів, дійсно, повторюю слова Романа Володимировича, вони абсолютно. Я дещо виправдаю, можливо, район, вимога вони передбачали фотофіксацію, тому ми не вимагали фотографії. Додаткова конкурентна перевага. Але ж якщо б надали, то це було б додаткова перевага. Це конструкція, так.
тече, не тече, що там технічні тут. Ну, факти обстежки вже. Ну, щось від силення якесь повинен. Хоча, взагалі, то ну, такі зв'язкові навчальні заклади, да, які є там. Вже довільний став. Треба допомагати, безумовно. Якщо це для Маньківки, я так розумію, для Маньківського району, це найкраще, судячи з того, що це гімназія, я думаю, що досить серйозно до нього ставиться район, я... Та там все написано, що незадовільний стан, загроза, руйнація, панелі, все ж написано. Ще теж, якщо нас дивляться, шановні, представники місцевих громад, районних адміністрацій тощо. Є мінімальна вимога по співфінансуванню, так? Чому ж ви всі йдете до мінімальної? Зробіть хоча б 25%, ви одразу створюєте додаткові конкурентні переваги своїх проєктів. Одразу. Наступний проєкт. Водопровідна мережа та споруди село Поташ Маньківського району. Вартість проєкту майже 5 мільйонів гривень, потреба зерна фонду регіонального розвитку майже 4,5. Проєкт кошторисна наявна 2014 року. Співфінансування наявне, ступінь будівельної готовності 0%. Суть проєкту – це будівництво та розширення водомережі, яка, ймовірно, вирішить проблему забезпечення жителів села якісною питною водою та поліпшить екологічну ситуацію, сприятиме соціально-економічному розвитку населеного пункту. Тобто, як по суті розумієте, не діть характер робіт. Мені ще цікаво, кількість мешканців, вже кількість споживачів, тому що не всі мешканці села можуть бути охоплені водопостачанням. Є кількість споживачів? Тут 84 гори. 84 гори. А давайте тепер зробимо елементарну арифметичну дію. Поділимо вартість проєкту на кількість зборів. Там можна пробити по індивідуальній скважині вдвоє і... Тягнути з сваллями. Ага. Слухайте, ну, шановні, коли, ну, це ж повинно бути якесь економічне розвиток і цінності. Визначаємося і переходимо до наступного. Скоро можливо на 200 грн. Вже заборонено.
Так, виведено дір в першу чергу, водомережі. Протяжність у кілометр встановлено 10 водозабірних колонок. Те, в цьому вулиці, що забезпечило потребу на всі місяці перетворити загальноосвітню школу. Тобто 500, тобто 2 рівні на 74, ну фактично там майже 20% забезпечено. Так, 8-9 в роках здійснено не було. Проєкт не реалізовувався протягом 8 років. Так, 14-му керуванні проєкту. Загальний коштовий заварний зробіт становить майже 5 плюс юрдів. І населення, ну, давайте чисто. Ну, населення теж, принаймні, ну, як завести там, говорити, що саме не буде. Багато багато є, тому що і саме підприємство, що на землі капітал. Є, раз. Все, що ви говорите? Тобто, ну, 18 кілометрів водомережі. О, 18, 11. 11, це всього. А при прийнятому рішенні встигнути його добудувати? Та ні. Ну що, 11 кілометрів? Новий об'єкт. Про що зараз? Ні, спроможемо встигнути. Чаще залишається чи ні? Ну, тут зазначають, що реалізація проєкту дасть змогу забезпечити все населення села питною водою. Розширення трьохзорів системи водопостачання загальною довжиною 12 кілометрів з усіма потрібними спорудами згідно нормативних умов. Тобто... Проєкт, той, що мені можна розглядати, але на декілька років реалізації і підвищити відсоток співфінансування за рахунок населення, бюджету, підприємства. Безумовно, споживачі. І споживачів. Так, і споживачів. Я абсолютно підтримую, тому що, ну, люди, ну, ви чекаєте, коли ви п'єте отруйну воду, чекаєте, коли вам двір заведуть воду, скажете, нам не користуйтеся. Ну, аграрні підприємства там також є, це водопроводи, які можуть теж свою частку вкласти як співфінансування. Тим більше, що там є ще підприємства з іноземними проектами, інвестиціями, та теж можуть поучаствувати в цьому проєкті. Але давайте таким чином. Ну, я думаю, що значна частина тих, хто сьогодні в нашій комісії, я думаю, залишиться в ній, ну, для Бога, на наступний рік. Давайте просто собі зафіксуємо, що дійсно проблему вирішувати необхідно. Якщо у нас дійсно буде трошки більше ДФРР, там дані рівні на 30-50, то безумовно, я думаю, що цей проєкт не поміститься. І, ну, принаймні, збільшу доводи до саме фінансування. Фінансування за чотири, давайте собі правду. Про яке зараз публікуємо оцінку? Я думаю, що зараз на наступний рік можна вибрати проєкти в комісії. Тобто, ми не стигнемо за мною цей проєкт, а якщо я працюю. І, наприклад, що за рекомендації на обіралися фінансування, тому що ми просто рівність, щоб ми позивили, що ми дали зберігати. Зазначити, що потреба в коштах на цей об'єкт
14 тисяч. Це переход на альтернативні види палива. Тому на цьому році це є пріоритетний напрямок. От, в частності, по цьому проєкту там є спеціальна змонтована лінія по переробці із старих шин. Однією з викладом по переробці це є рідке паливо, яким вони на сьогоднішній день збираються опалювати приміщення. Це дуже новітня технологія, тому там не дуже великі кошти для цього потрібно. Але ж даний проєкт, якщо ми реалізуємо його, то ми 100% уйдемо від споживання природного газу. А там ноль готовності. Встигнемо до кінця року? Встигнемо. До кінця року ми встигнемо. Це можемо? Мене вражає цивільна цінність цього проєкту. Да, це так, да, да, ще два навіть білети, а дуже те, що рідко зараз використовується. Ну, я ще там, ну, там бачив проєкти, що з подрібними покришують, і пероли здійснюються, а тут навіть на рідних спочатку переробляють. Це цікаво. Так, можливо, те, що можна буде показувати. Ну, знову ж таки, хочеться звернути увагу, що ми автори проєкту, 10% самофінансування. Ми час зробити, ми ж вже буде 90 сьогодні, не буде інше. Давайте визначатися, цікавий проєкт візьмемо. Наступний проєкт – це будівництво мереж водопостачання село Сечівка Христинівський район, так розумію. Вартість проєкту 2 мільйони 800, потреба державного фонду регіонального розвитку 2700, але співфінансування лише на рівні 4%. Тобто ця вимога, або вони будуть шукати його десь просити з інших джерел, або тобто самі вони лише 4% на це дають, цього недостатньо. Хоч проєкт знайшовся документація, їх свіже, я так розумію, на даний момент знаходиться на експертизі. Андрій Борисович, прокоментувати можете? Ну, одна вимога вже не виконується. Так, не виконується співфінансування, такі проєкти якісь. Це вулиці, вулиці мережі, за рік вони встигнуть його зробити. Звичайно, кінцево, звичайно, ні. Давайте ж, да, підходити. Ми отримали, як мінімум, дуже важливий критерій, як ми мінімум, навіть два вже. Наступний проєкт 35. Будівництво водогону в селі Верхняче Христинівського району. Селище, вибачаюся. Вартість проєкту 1 800 000, потреба з фонду 1 700 000, майже співфінансування 10% забезпечується, проєкт кошторисне. 2015 року свіжа, знаходиться, так розумію, на експертизі на даний момент. Вартість проєкту 0 ступені виділення 0,7%, але показники дуже амбітні. Проєкту передбачено підключити до запроєктованих мереж водопостачання 1820 житлових будинків в селищі та забезпечити якісною водою майже 4 тисячі жителів. Вкрай нереалістичний підхід до кінцевого року забезпечити 1800. Маньківка 4 600 000, дворів 11 кілометрів протягом 4 100 000. От, Хопота, що Христинівка, два рази менше. Може бути компактність, може бути ємність. А в 11 кілометрів, а здесь 10,7 практично то же саме. Ну такой об'єм, так вот там за 3 місяці. Може вони там повинні. Ну давайте так, так, дійсно є питання. Ви ще були тим жовті, так? 10 кілометрів покласти 10 кілометрів. Ну, звісно, це нереально. При всіх підходах нереально. І можливо реально воно вже зробили. Це на цьому положено, це поцілено. Ні, не поцілено. Наступне, воно вже селка. Наступний дошкільний навчальний заклад Веселка, Селовецький, Чукайського району. Вартість проєкту 7 900, майже
8 мільйонів, потреба з державного фонду розвитку 7200 майже фінансування забезпечить у розмірі 10%. Проєкт пішовся документація свіжа 2015 року і наявна експертиза. Ступінь мінімальної готовності 31%. До шкільної освіти в селі Леські буде додатково охоплено близько 100 дітей. Створено близько 25 нових робочих місць і зменшена соціальна напруга в селі. Цей заклад зараз не працює? Працює. У мене якесь відновлення роботи закладу, основні заходи проєкту, відновлення роботи. Він зараз працює чи не працює? Працює. Я рахую, підкажіть, де ми проведемо. 31% вже витримано, так? І ще майже 8 мільйонів. Тобто більше 10 мільйонів загальні витрати на заклад. 100 дітей. Більше 30 мільйонів. Так. Мені чомусь здається, що... Це дуже серйозні витрати на одну дитину. Що десь не до працювання не є? Дуже серйозно. А куди набувається це, якщо речі не відбувається? Я думаю, що сільська рада. Сільська рада, Леська. Вони там котли міняють, вони утеплення фасаду повне проводять, тому оці котли вони вартості не мають. У зв'язку з цим подорожанням. І по-іншому не виходить. Це реальні ціни. А благоустрій скільки садочка передбачено? Сходу я вам не скажу, бо я не стосуюся благоустрій. Ну благоустрій не займає десяту частину. Господарський блок, отут ціни є. Об'єкт основного. Позицію 5.1. Позицію 5.1. Гендіт поколи. Позицію 5.1. Навіть якщо купляти на день під це дитяче містечко, і дерева, я не знаю, ну, слухайте. Залишено. Так. Експедіру дали. Пройшло б Так. Давайте визначатися, де і проводити. Є, так. Ні, я можу планшафтний дизайн зробити, чи? Навіть можу бути. Це речі можуть дати народне християнське об'єднання, в самому деревні посадили, покупити справи. Так, так раніше робили. Зварили там, люди прийшли якісь там ці споруди. В яких садочках ми росли, вибачте? В таких росли нормально, по людей. І давайте далі. 37 реконструкція існуючої міської котельні по вулиці Гетьманській, 17 місті Чигирині. Вартість проєкту майже 1 мільйон гривень, потреба з державного фонду регіонального розвитку лише 10 тисяч. Співфінансування також майже 10 тисяч дають, проєкт кошторисна 2014 року. Співфінансування майже 50% визначає, ступінь проєктної готовності 64%. Цей проєкт вже попередні роки проходив по державному фонду регіонального розвитку, десь навіть в минулому році він проходив, але в зв'язку з подіями цими всіми військовими коштів державного фонду взагалі не виділялося, тому на цей проєкт не було. Я прокоментую. Будь ласка. По цьому об'єкту я хочу, щоб всі дуже уважно підійшли іменно по цій котельні, тому що це центральна котельня в місті Чигирині. І якщо ми не дофінансуємо тої маленької частини, то не доробимо оцю котельню, то при отриманні паспорта, при початку опалювального сезону можуть виникнути певні проблеми. І ми можемо зірвати початок опалювального сезону в місті Чигирині. Тому тут 287 тисяч, це не дуже великий кошт. Так, щоб дофінансувати, закрити це питання. А ефект зачнений? 187 тисяч. Так, щоб закрити це питання, і тоді ми забудемо, там це про резервний котел, ми забудемо проблеми по котельні, центральній котельні міста Чигирина майже на 10 ближайших років. Я думаю, що так мало. Це дофінансувати треба тільки. Майже 64% треба дофінансувати за ці кошти. Проєкт 38 – будівництво контрольного центру і встановлення на скважинах нових насосів та додаткового водогону для збільшення випускної здатності в місті Чигирині. Вартість проєкту 1 900 000, потреба державного фонду регіонального розвитку 914 тисяч гривень, співфінансування є. Проєкт кошторисна
2015 року експертиза є, тобто свіжа ступінь неприготовності 36%. В показниках ефективності зазначає, що це дасть змогу забезпечити безперебійність відсоткового забезпечення мешканців міста питною водою, економія паливно-енергетичних ресурсів 35%. У мене є така інформація. Нещодавно Чернігівський міськводоканал, да, оце підприємство якраз, чекло він називається, збільшило вартість послуг на 30%. Писав, що ну, мотивацію чому, що це здійснення встановленої лічильники холодної води. У Чернігівці з цього приводу є обурення мешканців, яких саме такі підхід, тобто рішення виконкому. Там люди вважають, що прийнято з порушеннями, там за відсутності кворуму тощо, тобто люди там навіть погрожували теж дороги перекривати і так далі. Тобто на поле цього підприємства сьогодні існують певна проблема. Я писав, що проінформувати тут присутніх це. І знову ж таки питання, в будь-якому тарифі завжди має бути інвестиційна складова. Якщо підприємство, яке бере з людей гроші, не в змозі реально це собі дозволити, треба це дуже ретельно обґрунтувати. Отже, Андрій Борисович, як на вашу думку, обґрунтовано в проєкті потреба грошей саме з регіонального фонду, державного фонду регіонального будівництва? Знову ж таки, бачу, у нас зараз встановлені лічильники води. Так. Я хочу зазначити, що цей проєкт був поданий не до управління житлово-комунального господарства, а до департаменту капітального будівництва, який розглядав цей проєкт. Тому, я думаю, представник департаменту капітального будівництва може дати більш детальне пояснення щодо цього проєкту. Ну, значить, якщо говорити про сам проєкт, то цей водогон, ну, він необхідний. Для Чигирина це проблема. Це проблема, і вони во всі колокола б'ють, дайте нам цей водогон. Однак, говорячи про доцільність, я не член комісії. Я вважаю доцільно. Ваш експерт? Так, да, доцільно. І ті кошти, що там передбачається, вони адекватні реакції. Тобто я ще раз читаю назву програми. Будівництво контрольного центру, встановлення скважинок нових насосів та додаткового водогону для збільшення пропускної здатності в місті Чигирин. Після того я читаю роботи. Ну, я ж якось. Самі заходи проєкту, заміна насосних агрегатів, заміна від водопідйомних труб, встановлено лічильники води. Так. Це на скважину. На скважину. На скважину. На скважину. Це що, повірити, скільки не буде? Скільки, які депліка, куди піднято води, скільки? Щоб вони рахували, скільки води вони підняли. Встановлені системи диспетчеризації. Це система управління, прокладання додаткового водогону. І так, про всяк випадок, якщо автори проєкту пишуть, то взагалі українське слово «водогін», а не «водопроводу Росії». Що це проєкт? Це не А ти опису проєкту немає? Опису проєкту? Немає, немає. Я пояснення записано. Не удосужились мостопроекта нормально помню, взяли просто куда-то поксерили его и прислали. Какой там термин реализации? Термин реализации не означает, что РИК. Ні, ну тут я не бачу таких, ну, є до збільшення мережі водогону, але технічних показників я не бачу, скільки їх там, кілометрів, такого немає. Ну, в тому прознанні, що я ось бачу. Три місяці вони собі дають. Ні, реалізація дуже не знаю. Ні, та ні, два роки. До 2016-го. Ні, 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 за рік. План графік реалізації заходів проєкту. І реалізація проєкту, ну, вон пішки. Реалізація проєкту. На всьому 15-му, 15-16. 15-16, 2 роки. Ви казали? Ні. Ви казали? Ні. Ви попросіть, щоб ми допрацювали. Ви ж тільки 4 роки. Якщо вони дадуть на 16-й рік, то... Ні. Вибачте, коли ми в проєкті пишемо про планування додаткової гірки
по проводу. І не, не пишемо, скільки, ну, місце, це все серйозно, не думаю, оформити проєкт. Ну, ми маємо кількість їх проєктів. 6 насосів на 1 кілометр протяжності вони. Не допрацюють проєкт, і через місяць будемо розглядати наступний рік. І... Тоді наступний проєкт, 39-й. Реконструкція прикриття шатровим дахом над актовим залом школи номер 1 в місті Чигирин. Вартість проєкту 2300, потреба з фонду 1 200 000, фінансування також майже 1 200 000. Проєктна ресурсна документація наявна 2014 року. Ступінь бойової готовності 0% визначається. Суть робіт, на нас зрозуміло, є базовий штат камінь. Скільки там коштує було? 2 мільйони. 2400. Я от шукаю метраж. Шкіл, будь ласка, скільки квадратних метрів? Ти повинен буде обов'язковувати, як посадити. Ну, звісно, маленький спільний фінансування. За місяць хочуть зробити вже всього нас. Я чесно вам скажу, за місяць вони не зможуть. Пишу за місяць. Ні, ну це, тобто це демонтаж старого покриття, встановлення нового, ні, вибачте, ні. За місяць ніяк. Значить, або там часткову роботу проведені і це тиждень пропонує кредиторка, або неправильно розраховані терміни робіт. Приватні люди не пробують це, там котечі не пригадують. Так, я не пропишу. Великі, ну, так. Фактично, надо статично добавити, я так бачу. Ні. Вони зводяться в обов'язку, тому що... 1200 вже у співфінансуванні. А 2,5 мільйона – це тендер? Тендер, звичайно. Це займе 2,5 мільйона. 2,5 мільйона. І не повністю вивіду, ми забачимо. 1200 їй треба? 1,2 мільйона. А гроші, 2,5 мільйона. А може то ж можна бути тендер? Ми сьогодні все це дамо. Вартість проєкту
порядку 617 тисяч. Скільки фінансування проєкту, майже половину вони дають. Проєктна конструкційна документація свіжа, буквально недавно завершена, і експертиза також проведена. Це дасть змогу, наскільки ми розуміємо, близько 5 квартир для медпрацівників забезпечити. І протягом цього року це реально зробити, ці роботи провести. Ну що означає? Вже один раз поговорили про проєкт. У мене є. Визначили, що ми йшли на місці. У мене є питання. У передньому переліку я зустрічав такі об'єкти, Романа Володимировича. Прошу брати довідку, чому вони не включені зараз на облік. Це часткова реконструкція готелі потужністю 0,8 МВт село Ротоскрівка Смілянського району. П'ятий номер пропозиції. Тому що після того, як було надано по новій формі подача цих проєктів, район відмовився його подавати. Ви знаєте, ми хочемо узагальнити це питання, так? У нас там переліку було дуже багато котелень, які були зроблені на 60-70% профінансовані, і потім треба було там незначні кошти, щоб ввести в експлуатацію. Ми всі обговорювали про те, що це необхідно зробити в рамках того, що ми йдемо до енергозбереження, і дофінансувати там треба, ну, копійки. А зараз ми бачимо тільки один проєкт, куди ділися всі Батутіну, Умань, Сміла, Кам'янка, що не потрібно їм дофінансування. Вони заморозили те, що вони наполовину зробили, чи на зробили на 60-70% в минулому році? Я можу зазначити те, що виходячи з тої інформації, які нам подавали самі в райдержадміністрації, ці проекти або не подавалися, або переносились на 16 рік, або казали, що там вже роботи виконані і так далі. Тобто ми ці 40 проєктів, це все із 119, тобто є інформація по кожному проєкту. Лише по 40 подали проєкти на участь в цьому конкурсі. Всі інші заявниками попередніми вони були відмовлені. Може, вони не стикують просто. Ми виділяли кошти з бюджету. Ми зробили, профінансували не тільки з бюджету, і з державного бюджету виділяли кошти. 60-70% ступінь готовності готовий, і ми їх заморозили. Або управління ЖКХ могло сказати своє слово, або непосередньо на держадміністрації місцевого. Але район нічого інформації ніколи не подав. А що ж ЖКХ? Дякую. У нас тут дивіться. Утилізація системи теплопостачання до будинського дошкільного навчального закладу. Загальний вартість 445 тисяч. Утилізація системи теплопостачання центральної відділення поліклінічне відділення ЦРЛ міста школа. Загальна вартість 348 тисяч. Якщо вони подають, хочуть. То були їх дофінансовувати, ми про це казали. Ми це не приїдуть. Вони ж могли зекономити багато коштів. Я відверто скажу, якби ці проекти були у нас в переліку зараз, я думаю, що вони б були в рейтингу набагато вищі, ніж там ремонти, перекриття, дахів і так далі. Тому що це на сьогодні горить. Ми навіть минулого разу казали, що треба зекономити там на філармонії, на введенні в експлуатацію навіть пренатального центру, але завершити ці котелі. Якщо ви не хочете, вони по кожному проєкту ми з усіма розмовляли. Ми готові були прийняти 119 таких же проєктів, як ці 40. Якщо вони їх подають? Роман Володимирович, чим відрізняються підходи? Бо те, що вони подали попередні і уточнені умови. В чому різниця? Повністю. Попереднє – це строчка таблиці. А тут це? А це? Просто нас могли подивити. Це корова. Там не було проблем з цим. Ми б допомогли вчитися. Було бажання. Тим, хто
хотів, але не встигав, ми збирали пропану на останнього дня. Романо Володимировичу, скільки у нас часу для того, щоб ну, ще допрацювати? Так, у нас зараз немає засідання комісії. Є комісія засідання. Можемо не закрити засідання, можемо його продовжити лише день. Але скажіть, скільки у нас є взагалі, який дизлайн для Мінрегіонбуду? Для Мінрегіонбуду дизлайн 1 червня. 1 червня. Рахуємо, 29. Все. І завтра вихідний. І понеділок теж. Якщо вони подадуть там вікторі, так, але ж вони їх не подадуть. Можна подати. Я висновлю, що зараз ми направляємо Мінрегіон, направляємо туди перечень, і будуть розглядати Мінрегіон. Якщо будуть зауваження по любому із цих об'єктів, вони направляють нам на перегляд. У нас буде ще скільки там? Порядка місяця буде, ми можемо пересмотрити. Тому що Мінрегіон, згідно закону, повинен подати на 1 серпня, повинен подати на розгляд як мінімум. Це так, але вибачте, вони можуть потім зловити нас на тому, що вибачте, ви подали цей перелік, уточнюйте, досконалюйте цей перелік, а не включайте на мінімум. Ви можете подати цей перелік, чи сьогодні вже перелік? Ні, сьогодні вже перелік. Ні, сьогодні вже перелік. Ні, сьогодні вже перелік. Ну, ви ж сьогодні не будете відправляти ці протоколи. Ну, да. Вівторок, давайте, я закриваємо наше засідання, там у вівторок продовжується. Ми ще онлайн знаходимося. Я не бачу тут нічого страшного, кажемо. Можна декілька слів про це? Але ж декілька слів. Ми на сьогоднішній день визначили пріоритет, скажімо так, енергобезпека, екологічна безпека, і нагальні стратегічні питання, які потрібно до кінця року профінансувати проєкт. Дійсно, от зауваження, кажу, яку пропозиції, що з того переліка, над яким ми сиділи довго, немає дуже багато цікавих проєктів. І мотивація того, що район не надали, це, скажу вам, ваша, наша з вами відповідальність в тому числі. Ми з ними недопрацювали. Недопрацювали, так. Тому, але в інтересах сьогодні того, що область потребує першочергове фінансування, потрібно все-таки попрацювати вам і нам, в тому числі, з Мінрегіонбудом, щоб вони отримали ті проекти, які сьогодні потребують. А нам потрібно їх активно, швидко, як кажуть, в кучу зібрати і надати. Пропозиція закривати. Це в наших інтересах, абсолютно. Так само, давайте я поговорю з пропозицією. Ми не закриваємо наше сьогоднішнє засідання. Романе Володимировичу, ще є певний навіть робочий час, позаробочий час. Пропоную зараз терміново зв'язатися з об'єктну з тими, хто подавав попередні заявки на ті важливі проєкти. Головний пріоритет – це реконструкція ПДЛ і або інші проєкти, які в інших показниках були досить цікаві, там є студія домисів. У них є вихідні дні, нехай працюють у вихідні, нехай тоді на вівторок, на 8-9 годину будуть пропозиції. Тобто, найприємніше на себе. Будь ласка. Що ми продовжили роботу там до числа, коли треба, там ми вийдемо і будемо продовжувати роботу, і дійсно треба допрацювати. Але якщо нас слухають районні державні адміністрації, міські ради, от зараз ви бачите, коли складається ситуація, що структурні підрозділи обласної державної адміністрації є практично заложниками ситуації і неякісної підготовки матеріалів. Це виключно недопрацювання районних державних адміністрацій міських рукою. Абсолютна відсутність відповідальності посадових осіб. І в першу чергу голів районних державних адміністрацій. Я так вважаю. Це моя особиста. У мене пропозиція, ми можемо їх карати, але часу до цього немає. Ні, я не хочу закриття. Сьогодні, причому тут закриття? Пропозиція, щоб сьогодні протокольно зробити звернення до голів районних державних адміністрацій, щоб вони в слідстві терміну надали пропозиції, якщо вони не встигли. Питання не встигли, воно взагалі не розглядається. З кожним районом, по кожному об'єкту ми говорили, ці акценти ми розставляли. Питання в тому, хочуть вони це робити або не хочуть це робити. Тому що відношення, питання відношення до цього питання. Не тільки цього питання, це постійно. Ти тягнеш їх за уші, ти їх постійно показуєш. А бажання немає серед студентів. Ні, ну я бачу бажання конкурсу в Шевченківському районі, але об'єктивно я бачу, що там не зовсім пріоритети конкурсу. А там, де проекти наші були пріоритетні, вони їх не дотягли до конкурсу, до заявки, до подачі. Ну, пріоритети, хочу знати, що пріоритети визначаються державною стратегією до 2020
2020 року, і нашої обласної статті. І, в принципі, ті всі об'єкти, які ми розглядаємо, вони є. І офіційно ті пріоритети, що йдуть, вони є пріоритетами. Але якщо така пропозиція є, ми сьогоднішнє засідання не закриваємо. Ми ці райони ще раз їм наголошуємо на тому, що є така думка у членів комісії допрацювати. Якщо вони протягом там з першого робочого дня встигають ці проекти допрацьовувати, на другий робочий день ми збираємося. Розглядаємо там 5 чи 6 цих об'єктів, це буде недовго часу, проставляємо їх оцінки, і після цього ми тоді вже в цей же день ми сумуємо ці бали, дивимося, що в нас виходить, голосуємо і вже тоді протоколом визначаємо, які проекти ми пропонуємо. Враховуючи, що у вівторок у нас з цього буде координаційна нарада, так? У 9 годині, ну я так собі роблю припущення, що точно там не значно. Практично це не буде, якщо у мене координаційна нарада, це останній. Ні, підняти його треба сьогодні. Часом ми позвонимо, ні, давайте конкретно дзвонимо і кажемо, що сміло, у вас є потенційний об'єкт, на який може дати гроші. І ваше питання, ви його або дотягнути, допрацьовуєте за вихідні, або не допрацьовуєте. Юрій Михайлович, є така інформація про те, що самі райони навіть офіційно писали відмови від певних об'єктів, що вони відкладають свої заявки. Це постійно теж варто було проаналізувати і вже, як то кажуть, мати це на увазі і попрацювати з цими районами, навіщо таке було робити. Ви не перший день, Олена Миколаївна, деякі голови адміністрації другий місяць. Дехто не знає. Але об'єкти підлеглі, досвідчені. Дехто не знає з голів адміністрації навіть про комісію фонду регіонального. Будь ласка, Андрій. Що, давайте все-таки визначатися. Ми закриваємо чи не закриваємо засідання? Дуже важливо. Я пройду вам. Пропозиція не закривати, доопрацювати, у нас є час до... Ну, я вважаю, що потрібно не закривати і дати можливість по максимуму це зробити. Про висновки? Так. Роман Володимирович, по закінченню цього процесу, ваша аналітична довідка по якості подання заявок і всі 99% ніякості. А взагалі, які райони не подали жодної заявки, це теж привід дуже серйозний. Так, да, буде жовтомаша, Майковка. Чорнобайля не було. І Драбі був. Чорнобайля не було. Лисенки не було. Лисенки не було. Жашки були. Вистояще не було. Вистояще не було. Місенка не було. Вистояще не було. Вистояще не було. У вас є навпашні, не все будове. Хотіла. А хто я ще хотів? Я не знаю, что это такое.